Мешканцям житлових масивів Кам'янський та Ломівський тепер буде легше дістатися центру міста. Для них запрацював новий автобусний маршрут номер 125, поки що у тестовому режимі. Із кінцевої зупинки на Лівобережному 2 автобус великої місткості моделі «Лоцман» буде рухатись Донецьким шосе через Кайдацький міст по набережній Заводській до кінцевої зупинки на Старомостовій площі. Вартість проїзду – 6 гривень. У салонах фіксуватимуть пасажиропотік за допомогою автоматичної електронної системи. В подальшому це дозволить коригувати кількість автобусів та інтервал руху. Запуск маршруту ініціювала регіональна профспілка автоперевізників спільно із компаніями-перевізниками. Вони кажуть, що Кам'янський та Ломівський мікрорайони мають найбільші проблеми з транспортом. У міському департаменті запуск маршруту ніяк не коментують. Зазначають тільки, говоритимуть із журналістами з цього приводу тільки після результатів тестування. Этот маршрут будет ходить строго по графику, начиная с 4.50 в будние дни, с 5.25 утра по выходным. Интервал движения будет соблюдаться неукоснительно, это будет от 15 до 20 минут, в зависимости от времени дня. На сегодняшний день на маршруте стоит 6 автобусов. Вот, впоследствии, когда маршрут накатается, возможно уменьшение интервала и увеличение количества подвижного состава на маршруте.